Он дам микрофон, ну что ж такое-то? У женщины отняли микрофон. Ну вы сейчас еще поделитесь. Господа, можно и хорошую вещь? Это важность от цивилизации. Ну, пожалуйста. Иван, пожалуйста. Сейчас, Олег. Секунду, секунду. Від жінок не відбирайте мікрофони. Сядьте на своє місце, будь ласка. Розвідайте цю фракцію, пожалуйста. Олег, давайте, Олег і Іван, давайте ви сядете по містам. Олег, я дам вам слово. Сейчас. Друзі, после нам всім не вистачає трошки культури. Давайте не будемо віддавати мікрофони нікому в руки. Пане Євгене, я хотів би уточнити. Борислав, спасибо.